Давайте підключимо гостей у студію. У мене питання до Олексія Кучеренко. От спочатку нам говорили, що повний локдаун треба запровадити, коли в нас буде до 10 тисяч захворюваних на день. Потім лунала цифра 15 тисяч, потім 20, потім 30. От якраз пан міністр охорони здоров'я в нашій студії про це заявляв тиждень тому. Так само і з карантином вихідного дня. Спочатку чиновники запевняли, що це ефективно, тепер лунають різні думки з цього приводу. От, власне, наскільки, на вашу думку, послідовна така політика уряду? Ну, власне кажучи, ви навіть прочитали мої думки. Я навіть і хотів задати шановному пану міністру таке питання, але потім я чомусь для себе вирішив краще послухати, розумієте? Бо я сам був членом уряду. Я розумію, наскільки важко їм зараз працювати. В мене не знімається претензії до загального непрофесіоналізму уряду, але тим не менш, в конкретному випадку, я не думаю, що пан міністр не має в голові якоїсь чіткої картини. От єдине, оце зауваження, воно абсолютно слушне. І я би побажав і шановному пану Максиму, пану міністру, і всім членам уряду на майбутнє дуже виважено відноситися. До речі, це саме стосується і депутатів. До кожної своєї фрази, до кожної своєї обіцянки. Бо інколи в пориві там боротьби за любов виборця або громадянина, вони, на жаль, лукавлять, а потім головне питання постає недовіри, розумієте? Тому ставлю себе на місце уряду, все ж таки вони будуть приймати рішення. Не громадські активісти, навіть не шановні колеги депутати. Ми будемо дійсно там задавати питання, щось виступати, але згідно з Конституцією і законами України, саме на них сьогодні буде та відповідальність. І мені чомусь хочеться в цій ситуації сподіватися, що це буде виважене рішення. Бо для себе я чітко розумію, що локдаун, на жаль, неминучий. Який момент буде для цього обраний, це буде багато факторів, і економічний, і медичний, безумовно, і соціальний, і політичний. І тому хай обирають. Вони, врешті-решт, будуть відповідати, і буде відповідати політична та коаліція, монокоаліція, яка їх привела до влади. Тому в цій ситуації я, ну, хочеться вірити, що це буде виважене професійне рішення. До пана міністра з повагою відношусь, сподіваюся, що він виправдає довіру на своїй посаді.